Слава Україні! Розпочалась 373-та доба російського широкомасштабного вторгнення. На Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках минулої доби наші воїни відбили понад 85 атак противника. Ворог і надалі порушує норми міжнародного гуманітарного права. Так, окупанти завдали 31 авіаційний та 3 ракетних удари, зокрема по цивільній інфраструктурі у Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Є поранені серед мирного населення, пошкоджені житлові багатоповерхівки та приватні будинки. Окрім того, зафіксовано 88 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання ворогом ракетних ударів є значною по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Протягом минулої доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів. Тимоновичі, Заріччя, Грем'яч, Хрінівка, Чернігівської області, Бояролежачі, Атинське, Іскрівщина, Кіндратівка, Миропільське, Попівка, Сумської області та районів 18 населених пунктів Харківської області. Серед них Красне, Глибоке, Веселе, Вовчанськ, Огірцеве, Стрілеча. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів наступальні дії в районах Білогорівки Луганської області та Спірного Донецької області. Успіху не мав. Здійснив артилерійські обстріли неподалік 20 населених пунктів. Це, зокрема, Дворічна, Лиман Перший, Петропавлівка, Куп'янськ Харківської області, Макіївка і Кремінна Луганської області та Роздолівка Донецької. На Бахмутському напрямку противник не припиняє штурмувати місто Бахмут. Наші захисники відбили атаки в районах Оріхово-Василівки, Дубово-Василівки, Григорівки, Богданівки та Бахмута Донецької області. Ворожих обстрілів зазнали Васюківка, Залізнянське, Оріхово-Василівка, Дубово-Василівка, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Кліщіївка, Курдюмівка, Озарянівка, Деліївка, Майорськ та Нью-Йорк. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник продовжує безуспішно атакувати позиції наших військ. Здійснив артилерійські та мінометні обстріли в районах 18 населених пунктів. Серед них Бердичі, Авдіївка, Водяне, Веселе, Богоявленка, Велика Новосілка та Вугледар Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках вогневого впливу окупантів зазнали понад 45 населених пунктів, зокрема Новосілка і Времівка Донецької області, Залізничне, Гуляйполе, Кам'янське Запорізької області, а також Веселе, Береслав, Чорнобаївка, Антонівка та Херсон. Російські загарбники продовжують грабувати населення на тимчасово окупованій території Запорізької області. Зокрема, з початку лютого 2023 року російські найманці почали активно забирати автомобілі в жителів, які не отримали російські паспорти. Представники так званої окупаційної влади здійснюють тиск на місцеве населення з метою привласнення земельних ділянок. Більшість жителів населеного пункту Бойове Херсонської області відмовились передавати свої приватні ділянки на баланс місцевої окупаційної адміністрації. Станом на 1 березня цього року близько 200 осіб з цього села вивезено в невідомому напрямку для проведення так званих фільтраційних заходів, а у їхні будинки розквартировують російських найманців. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші захисники збили ворожий штурмовик Су-25, гелікоптер Мі-24 та 7 БПЛА-1 типу «Суперкам», 2 «Орлан» та 4 «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 6 районів зосередження противника та склад його боєприпасів. Окрім того, українські воїни минулої доби ліквідували 765 російських окупантів, знищили 8 танків, 15 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи, 4 реактивних системи залпового вогню та 17 автомобілів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!